Привіт усім! З вами на 9 каналі Юлія Бублик та мій прогноз погоди на п'ятницю, 15 лютого. Мешканців Дніпра в останній день робочого тижня опади не потурбують. В першій половині доби сонячно і малохмарно, але по обіді небо стане суцільно сірим. Стовпчики термометрів понизяться до мінусових значень. За вікном від 3 морозу до 0 за Цельсієм. Вітер дмухатиме північно-західний, сила його поривів 8 метрів на секунду. Атмосферний тиск у п'ятницю залишиться комфортним, а от вологість повітря і надалі триматиметься високих значень. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По всій Дніпропетровщині температури впадуть до мінусових значень. Так, у Марганці та Нікополі затемно прогнозують лише 2 градуси нижче нуля. Засвітла повітря в цих містах прогріється до 1-2 тепла. Тоді ж у небі розвиднеться і сонячне проміння проллється на вулиці. Але буде і декілька ложок дьогтю. Вітер у цій частині області розженеться до 8-9 метрів на секунду, а тиск атмосфери стане надмірно високим. Підвищений тиск очікується і в Кривому Розі. Натомість у жовтих водах його значення комфортні. Північно-західний вітер тут матиме 8-метрові пориви, а сонячні прояснення очікуються лише уранці. Температурні діапазони у цих містах наступні. 1 морозу вночі, 1 тепла у день буде в Кривому Розі. 2 з мінусом 0 за Цельсієм. У жовтих водах. На північні куточки Дніпропетровщини чекає схожа перспектива. Мінус 1 плюс 2 матиме Кам'янське, від 3 морозу до 0 градусів – Новомосковськ. Мінус 2 плюс 1 передбачається у Павлограді. Вітри в усіх трьох містах набудуть 8-9 метрів на секунду. Тиск атмосфери буде зависоким, а сонечко прогляне з-за хмар лише у першій половині дня. І це вся інформація про погоду на 15 лютого. Нехай у вас на душі буде легко і сонячно. Незалежно від настрою неба за вікном. Бадьорої вам п'ятниці і до нових зустрічей на 9 каналі. Щасти!